На телеканалі «Сфера ТВ» підсумковий випуск новин. Ключові події, факти, коментарі цього тижня – далі у інформаційному блоці. Вітаю! Новий день, нові ями. На Рівненщині почали латати дорогу, оскільки в деяких місцях ситуація вже стала критичною. За 6-8 днів обіцяють закінчити ремонт. Проте, наскільки зміниться становище, поки невідомо, адже нові ями на трасі Київ-Чоп з'являються чи не кожного дня. Детальніше у сюжеті. Зараз ми знаходимося на 343-му кілометрі автомобільної дороги М06 Київ-Чоп. А власне, по всій протяжності цієї автомобільної дороги, яка є однією з основних транспортних артерій України і точно основною транспортною артерією Рівненської області, проводяться роботи з ліквідації аварійних деформацій покриття, зокрема вибоїн. Ситуація дійсно критична і площа вибоїн росте в геометричній прогресії. Саме тут зараз тривають підготовчі роботи для того, щоб в найближчий час зайнятися ліквідацією вибоїн. Верхній шар покриття на автомобільній дорозі Київ-Чоп вже віджив свій експлуатаційний термін. Тож не дивно, що нові ями з'являються тут дуже часто. Зокрема, от декілька цих вибоїн, які знаходяться тут, їх ще вчора не було. На ділянці від Бабина до Грушвиці працюють із застосуванням гарячих асфальтобетонних сумішей. В цьому дорожникам допомагають машини-термоси, в яких суміш, що виготовляється на одному із заводів області, тримає температуру тривалий час. Задіяно 25 одиниць техніки. Для максимальної ефективності також два автомобіля-термоса, які підігрівають асфальт в русі, в таку температуру. Таку погоду, щоб були максимально якісні роботи, і близько 70 працівників. На даний момент завершується наладка асфальтобетонного заводу і будемо запускати в роботу гарячу асфальтобетонну суміш. На дорозі зараз працює 3 бригади, які займаються підготовчими роботами, тобто фрезерування асфальтобетонного покриття пошкодженого і очистка. Врятувати становище на Київ-Чоп можна, якщо повністю замінити верхній шар покриття автомобільної дороги. Сума всього ремонту дорівнює понад 9 мільярдам гривень. Держава цих коштів не виділяє, тож поки обмежується ремонтом аварійних ділянок. Станом на сьогоднішній день для того, щоб просто закрити аварійні вибоїни на Київ-Чопі, потрібно орієнтовно 30-40 мільйонів гривень. Більше півтора року з моменту скоєння злочину, понад рік справа в суді, а зрушень – жодних. Рідні та побратими вбитого в Рівному члена ДФТГ Романа Ніколайчука не можуть дочекатися вироку для зловмисника, оскільки суд навіть не перейшов до допиту свідків і потерпілих. Чому справа, головним підозрюваним у якій є екс-працівник поліції Львівщини, стоїть на місці – дивіться у сюжеті. Вже більше року в Рівненському міському суді не можуть розглянути справу, що стосується львівського правоохоронця. Чоловік в липні 2022-го, будучи чинним працівником поліції, приїхав на Рівненщину, де назбирав собі на довічне. Мова про вбивцю, який на той час, я повторюю ще раз, являвся працівником поліції. Перше, він знаходився в стабільній зброї. Третє, це всі дії, так званий розбійний вояж, проходили у нашій Рівненській області. Людина приїхала зі Львовської області, Львівської області, щоб скоїти злочини. Відомо, що підозрюваний викрав автомобіль, здійснив розбійний напад на обмінник, взявши в заручники людину. Застрелив на сходах магазину військовослужбовця Романа Ніколайчука, який намагався зупинити зловмисника і, втікаючи, не заплатив за пальне на АЗС. Є ублюдок, який приїхав, є кілька епізодів, є трагічна загибель товариша. І є 2 роки майже фактично стояння на місці з боку суду, з боку сторони обвинувачення, які не можуть навіть забезпечити дуже часто появу тих самих свідків, потерпілих. Таке затягування справи, на думку рідних товаришів вбитого члена ДФТГ, деяких потерпілих і свідків, пов'язане з можливими зв'язками підозрюваного. І поки суд не може нормально розпочати процес розгляду справи, людям доводиться знову і знову переживати жахіття, що сталося в липні 2022-го. Я на магазин заходжу через… Вже змогла. Я з психологом попрацювала трошки, я вже змогла зайти на магазин. Але через задній вхід. Через центральний вхід не можу ходити. Тому що саме на тих сходах, де я його там втримала, літати я ж не вмію, правда ж? Але я знаю, що мені треба далі продовжувати жити.
Вперше розповіла свої спогади про той день і касир обмінника, у якої тоді зловмисник вимагав гроші. Я не забуду цей день, тому що у мене з цим днем є багато чим пов'язано. Не тільки ця страшна історія, а відповідно там в той день тата було день народження. Ну і ти розумієш, що якби тебе б не стало, то це був би дуже гарний подарунок. Але що я можу сказати, що людина, ну, пройшло 22 роки, людина, трошки, ну, ти заспокоюєшся з цією справою. Але, ну, такі деталі, які там були, ну, не знаю, може через років пару більш, ніж два, воно може, ну, притупитися, і ти можеш трошки забувати, але ні. А поки всі причетні чекають зрушення розгляду справи з мертвої точки і з надією приходять на засідання, дізнаються про перенесення на іншу дату у зв'язку з повітряною тривогою. Неявкою всіх сторін або просто декілька хвилин перебувають у залі, аби почути, що ймовірному зловмиснику продовжили запобіжний захід тримання під вартою. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Суд обрав рівнянину, підозрюваному в мінуванні, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Відомо, що чоловік поінформував спецслужби про те, що він буцімто замінував житловий будинок та один з об'єктів критичної інфраструктури. Свої дії виправдовує тим, що хотів нагадати людям про війну. Детальніше у сюжеті. Днями суд обрав запобіжний захід рівненському псевдомінеру. Нагадаємо, 29 січня 35-річний рівнянин в стані алкогольного сп'яніння здійснив два дзвінки на лінії 101 та 102, в яких повідомив, що нібито розмістив 20 вибухових пристроїв в багатоповерхівці та в одному з об'єктів критичної інфраструктури з попередженням, що вони скоро вибухнуть. За словами обвинуваченого, таким чином він хотів нагадати рівнянам, що в країні досі триває війна. Я не вживаю алкоголь 5 років, 2 місяці. Просто бачиш те, що там робиться на тому сході, що на заході України щось тут всі затихло, всі мовчать, що буде тут війни немає. Я з цього приводу випив алкоголю дуже так добре, що я його не пив. Стримував мені трошки голову. Вирішив подзвонити на лінію 102 і 101, сказати, що я замінував підстанцію. Відомо, що чоловік є непридатним для військової служби за станом здоров'я. Каже, активно підтримував військо як волонтер. Адвокат обвинуваченого просив пом'якшити покарання у зв'язку з тим, що раніше чоловік не притягувався до відповідальності. Клопотали про тримання його під домашнім арештом. Проте прокурор навела свої аргументи щодо цього. Тому, на нашу думку, підозра, повідомлена для особи, є обґрунтованою. Відповідно до статті 77 КПК України, на мою думку, існують наступні ризики. Це те, що особа може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, може вчиняти кримінальні правопорушення в подальшому, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином і також може незаконно впливати на свідків та інших учасників по кримінальному провадженню. Обґрунтування вказаних ризиків можу пояснити наступне. Для Мельника Василя Віталійовича інкримінується кримінальне правопорушення, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжких кримінальних правопорушень. Вислухавши клопотання, суд відправився до нарадчої кімнати, а згодом оголосив вирок. Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Мельника Василя Віталійовича запобіжний захід у тримання під вартою негайно в залі суду. Встановити срок дії ухвали терміном на 60 днів, а саме з моменту затримання 12.1.10 29 січня 24 року до 12.1.10 29 березня 2024 року. Одночасно визначити розмір застави 70 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 204 400 гривень у національній грошовій одиниці, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною особою. Тепер чоловіку може загрожувати від 4 до 8 років за ґратами. За такі вчинки притягують до кримінальної відповідальності, наголошують правоохоронці. Юлія Смаль, Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному вручили посмертні нагороди родичам полеглих на війні захисників. 17 орденів за мужність 3-го ступеня, почесний нагрудний знак «Золотий хрест» та медаль за військову службу Україні отримали дружини, діти і матері рівненських героїв. На нагородженні побували наші журналісти. Нагороди, які не замінять життів найрідніших людей, родичі полеглих на війні захисників з Рівного отримали посмертні відзнаки. Дружина Костянтина Гнітецького, телевізійника, котрий загинув, боронячи батьківщину у липні минулого року, тримає у руках медаль за військову службу України, якої удостоїли її сміливого чоловіка. Повірте,
жодна з цих медалей, орденів, нагородних знаків не замінить людського життя. Більшість із присутніх на нагородженні родичів захисників отримали посмертні відзнаки за мужність третього ступеня. Одна із таких – Людмила Марчук, матір Богдана Гордійчука, який загинув у січні минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Він мені приснився з цією нагородою навіть на Великдень. Уявіть собі, як це важливо для них. Він мені приснився, сказав, що мама, я живий, і ця нагорода, цей орден був у нього на грудях. Це щось фантастичне. Сьогодні я хочу сказати, отримуючи синову нагороду, служу народові України. Ми маємо жити за них, за себе і за них. Всього цього дня вручили 18 нагород. Одна з них – за указом головнокомандуючого Збройних сил. Всі інші – згідно указу президента України. Як розповів заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин, подібні відзнаки родичі місцевих захисників отримують під час Дня міста, Дня незалежності та інших важливих свят. Це такий планомірний процес нагородження і відзначення загиблих воїнів. Цим зазвичай займаються безпосередньо подання, роблять військові частини, де несли службу, достойно несли службу військовослужбовці. Вручав нагороди начальник Рівненського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Ярмошевич. Головний військовий комісар міста подякував матерям, що виховали мужніх синів, а дружинам та дітям побажав сили і терпіння перенести втрату рідних людей. І закликав рівнян допомагати фронту, як у перші дні Великої війни. Подекуди складається враження, що кожен живе своїм життям і що війна стосується лише тих, хто втратив найближчих людей, хто ще воює, хто бореться з хворобами після поранень, лікується, знаходиться в госпіталях. Вічна слава та пам'ять захисникам, які віддали своє життя у боях за свободу та незалежність України. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Українська медицина – воїн. У Рівному експонується фотовиставка, присвячена роботі українських медиків. Представляють сучасні репортажні фотографії російсько-української війни, а також світлини часів Першої світової. На відкритті побували наші журналісти. Днями у Рівненській обласній універсальній бібліотеці відбулось відкриття фотовиставки «Українська медицина – воїн». Проєкт, що створений у Львові для того, щоб подякувати праці українських медиків. Ініціатором експозиції став Роман Метельський, директор Львівського фотомузею та голова Українського фотографічного товариства. І оскільки засновником Українського фотографічного товариства був український лікар-стоматолог доктор Степан Муховський, перший українець на західних регіонах, відповідно, хотілося пов'язати виставку з медициною. А медицина в нас зараз чи не найважливіша галузь, яка рятує життя. Звідти і винесла ідея зробити ретроспективу історії української медицини воїн української. На виставці представлено понад 20 унікальних світлин, зроблених за часів Першої світової та російсько-української війни. Автором більшості сучасних є полковник ЗСУ, військовий журналіст, фотограф Тарас Грень. За ініціативи фотохудожника Олександра Гарвата, Рівне стало другим містом, де презентували експозицію. Я люблю цікаві проекти, і особливо, коли вони ще є актуальні. А Роман, мій колега, товариш, засновник музею фотографії у Львові, проводить виставки, ми з ним обмінюємося виставками, подарунками. І коли я дізнався, що така виставка відбулася у Львові, коли вона ще була у Львові, я відразу запросив його з виставкою, бо це варто показувати не лише у Львові, в Рівному та в інших містах України. Ну і маю надію, що виставка розшириться з часом світлинами сучасної медицини і, можливо, ми віднайдемо ще більше світлин інших років. За 10 років війни в Україні наші медики здобули унікальні навички та досвід. Для тисяч родин вони є ангелами-захисниками. Які подвиги зараз здійснюють наші медики? От. І мені здається, що до нас прийдуть і ті, хто навчаються зараз в медицині, і ті, хто лікуються, і ті, хто проходять реабілітацію, і ті, хто допомагають медикам, тобто волонтерські, представники волонтерських рухів. Я думаю, що ця виставка приведе сюди багатьох людей. Вони побачать, як це зробили майстри-фотохудожники. Тобто якась мить вона зупинена, вона тут у фотографіях, і вона принесе, вірніше, буде отриманий відгук у серцях тих людей, які познайомляться з цією виставкою.
Впродовж місяця рівняни мають змогу відвідати виставку та на власні очі побачити еволюцію української медицини воїн. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині триває перший етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Команди навчальних закладів визначають найкращих у 5 видах спорту. На одне із тренувань юних баскетболістів завітав президент БК Рівне Сергій Ліщук. Які поради давав школярам зірковий у минулому гравець, розкажуть наші журналісти. Потренуватися і покращити свої баскетбольні вміння під керівництвом Сергія Ліщука – таку можливість отримали учні 12-го Рівненського ліцею. Зірковий у минулому гравець, президент БК Рівне, став амбасадором проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Для легенди місцевого баскетболу це можливість поділитися досвідом з хлопцями, які ще навчаються, а також розповісти, з чого починався шлях Сергія Ліщука у спорті. Прийшли до нас на урок, якщо не помиляюсь, там третій клас був, тренери з баскетболу, сказали, хлопці, станьте всі, всі встали, подивилися, ага, хто саме високий, так, на таку годину впав Шевченка до нас на тренування. Коли я ще навчався в школі, це були дуже популярні змагання, що з баскетболу, що з футболу, між школами. Ми чекали їх, навчальний рік почався, ми чекали цього, коли вже будемо змагатися. Один із лідерів команди 12-го ліцею Рівного, яка зареєструвалася на шкільні змагання – Максим. Хлопець близько 4 років займається баскетболом. І так само, як Сергій Ліщук починав з тренувань у парку Шевченка. Я його замічав, приходив на всякі змагання і так далі. Взагалі, дуже радий, що він прийшов і на ці змагання пліч-опліч, так як дійсно може дати добрі поради. У межах всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч 12-й ліцей делегував на змагання також команди з волейболу і спортивного орієнтування. Однак саме баскетбольна, на думку вчителя фізкультури Олександра Боднарського, є найбільш конкурентно здатною і спроможною поборотися за високі місця. Я думаю, що вони можуть і дійти навіть на всю Україну, навіть представляти місто Рівне. Тренуються, йду США, є такі, що самі таланти з народження, працюємо. Рівненська територіальна громада – найактивніша в регіоні за кількістю охочих долучитися до спортивних баталій серед учнів. Є навчальні заклади, які делегували найбільше команд. Серед таких – Престиж та Гармонія, а також 26-й ліцей обласного центру. Практично у всіх 5 видах спорту зареєструвалося близько 100 команд. Найбільше команд зареєструвалося у виді спорту волейбол. Це 38 команд, 26 команд у виді спорту футзал, 16 у виді спорту баскетбол. Власне, спортивне орієнтування тільки 11 команд і найменша команда у виді спорту черлідінг. 5 лютого стартують зональні змагання серед шкільних команд Рівного. Юним баскетболістам з 12-го ліцею вже не терпиться випробувати свої сили на фоні однолітків. Після визначення найкращих колективів на рівні міста, переможці змагатимуться у районах, областях, а у фіналі вирішуватимуть, хто найсильніший у своїх видах спорту в Україні. Микола Брежицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Юнацька команда Рівненського «Вереса» має нового головного тренера. 19-річних гравців «Червоно-чорних» до весняної частини сезону готуватиме Станіслав Упілков. Екс-наставник молодіжки «Кривбасу» вже розпочав заняття з новою командою на тренувальній базі у Рівному. Яких змін варто очікувати у «Вересі Ю-19», розкажуть наші журналісти. Поки основа Рівненського «Вереса» активно готується до весняної частини сезону на зборах у Туреччині, юнацька команда «Червоно-чорних» звикає до тренувань з новим головним тренером. На заміну Олегу Шандруку, який пішов на підвищення у головну футбольну команду Рівного, колектив Ю-19 очолив Станіслав Упілков. Раніше наставник тренував юнаків Криворізького «Кривбаса», а нині знайомиться з нещодавніми суперниками, які тепер втілюватимуть його ідеї на футбольному полі. Що я знав про цю команду, ми слідкували, тому що в одному чемпіонаті грали і готувалися, і з хлопцями підшучуємо на кожен раз, що ми на останній хвилині забрали у них тоді перемогу. Новий наставник рівнян планує змінити тактичну схему команди, очікує від своїх підопічних більш інтенсивної роботи, щоб кожен футболіст довів своє бажання не просто перебувати в команді, а дорости до основи «Вереса». Хочеться додати агресії во всіх ланках, во всіх фазах гри. Це не те, щоб ви подумали агресія, це там підкати, жорстка гра, а саме агресія з м'ячем, агресія без м'яча. Версію 19 – одна з найстарших команд юнацької ліги. 8 футболістів вже за півроку не зможуть виступати в чемпіонаті 19-річних за віком. Один із таких – Дмитро Шух. Гравець вже залучався до тренувань з основою, навіть виходив на заміну у матчах УПЛ, але на збір до Туреччини не поїхав. Я б не сказав, що це тисне, було
Ну, обідно, але все нормально. Тут буду далі працювати і доказувати, що хочу першу команду. Зараз Дмитро разом з однолітками багато працює на домашній тренувальній базі, щоб якомога якісніше підготуватися до другої частини сезону. Футболіст розповів, що зараз акцент зосереджений на фізичній роботі. У нас стало більше бігової роботи, і ми зараз дуже займаємося фізичною підготовкою. Ну, поки взагалі без м'ячів, так рідко нам їх дають. А так все чудово, настрій хороший, працюємо. Допомагатиме Станіславу Упілкову у роботі з юнаками Вереса його помічник по криворізькому етапу кар'єри білорус Ніколай Кашевський. З Кривбасом тренери припинили співпрацю за згодою сторін. Про конкретні цілі на сезон з керівництвом Вереса новий коуч ще не говорив, але основне, каже, це розвиток гравців. Якоїсь точної цілі нема, якоїсь определено, але керівництво дуже хоче, щоб був розвиток і не втрачалася якість гри. Верес U19 наразі перебуває на 11-му місці у чемпіонаті України. Юнацька футбольна ліга відновиться у 20-х числах лютого. Тоді вболівальники зможуть побачити усі ідеї нового тренерського штабу в ділі. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненський спідвеїзд Роман Капустін спробує свої сили у чемпіонаті Польщі. 17-річний гонщик підписав контракт з клубом «Мотор Люблін» і вже цьогоріч виступатиме за юніорську команду з міста побратима Рівного. Як спортсмен оцінює шанси проявити себе на закордонних мототреках, дізнавалися наші журналісти. Ще один рівненський гонщик, вихованець міського спортивно-технічного клубу Роман Капустін, готується до переїзду за кордон. 17-річний спідвоїзд підписав контракт з дворазовим переможцем польської екстраліги – клубом «Мотор Люблін». Хлопець вже встиг долучитися до навчально-тренувального збору зі своїми майбутніми партнерами у Закопане і сповнений сил готовий до дебюту за юніорську команду з Любліна. Ми провели там, можна сказати, повну фізпідготовку, позаймались там, всякі гри пограли. На реакцію у нас було, до психолога ходили. Ну, хочу щось трохи якесь місце в чемпіонаті світу спробувати взяти. І ну, на гонках показати себе в команді «Мотора Люблін». Роман може стати третім рівнянином, який спробує себе у чемпіонаті сусідньої країни. У польській лізі вже встигли заявити про себе наші Назар Парніцький та Марко Левішин. Спілкувався я з Марком Левішином та його механіком. Ну, поспілкувалися просто, що я перейшов в цей клуб і все. Разом з Романом на дебютні для нього гонки у Польщі їздитиме команда Рівненського міського спортивно-технічного клубу. Керівник місцевого осередку спідвею Сергій Головня високо оцінює шанси Капустіна проявити себе за кордоном. Але головне, каже, для початку закріпитися у складі та знайти польського механіка, який допомагатиме обслуговувати мотоцикл. Шанси великі, він дуже гарно стартує. Зараз готується йому два мотоцикла. І на сервісі лежать декілька двигунів, ось, які мають бути вже до березня готові. Якби було б добре, якби він не був настільки залежний від нас, як клубу. Ось, якби він був більш самостійним, але це тільки з віком і з досвідом відбувається. Роман Капустін є чинним чемпіоном України серед дорослих та юніорів. За словами Сергія Головні, такі закордонні вояжі місцевих гонщиків є хорошою можливістю для них набратися змагального досвіду, поки в нашій країні триває війна. Виступаючи тільки тут, вони не набуватимуть того досвіду, який передають іноземці. Рівень майстерності, рівень підготовки мотоциклів. З ними постійно ми спілкуємося з іноземцями, консультуємось. Як, що змінюється в мотоциклах, в двигунах, що краще, як налаштування змінювати. Ну і там більше конкуренційне середовище. Перші юніорські змагання у складі Люблінського мотора мають відбутися навесні. На них і налаштовуються Роман та його наставники з Рівного. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Більше новин традиційно шукайте на сайті sfera.tv.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Спокійних вихідних, до зустрічі!